Американські астронавти Роберт Бенкен і Дуглас Герлі провели прес-конференцію з борту МКС. Вони розповіли про враження від стикування пілотованого корабля Crew Dragon з орбітальною станцією. Герлі каже, що політ апарата приватної компанії SpaceX був вельми схожим на політ шаттла. Обидва астронавти раніше брали участь у програмі Space Shuttle і літали в космос на кораблях Endeavour. Перша пілотована місія Crew Dragon також називається Endeavour. Ми обидва звернули увагу й уже згадали про те, що під час стикування нічого не відчувалося. Потім ми зістикувалися і нас трохи труснуло. Не дуже сильно, та ми відчули. Тож або швидкість, або сила стикувального механізму поглинали інерцію, коли ми входили в док. І добре, що ми нічого не відчували на борту Індевора. Екіпаж Crew Dragon має пробути на орбітальній станції до 28 серпня, однак астронавти не виключають, що залишаться надовше. Вони беруть участь у першій місії приватного пілотованого космічного корабля. Вона стане завершальним етапом випробувань. Після цього почнуться звичайні експлуатаційні місії.